Наши уже тут, да? Я организовал. Ні, це цивільний об'єкт, ви ж бачите, що це старий такий мікрорайон, центральна частина міста Харкова, п'ятиповерхові житлові будинки, які, знаєте, завжди тут були люди, завжди жили люди. Центральна частина міста Харкова, жодного військового об'єкту, як ви бачите, тут нема. Да. А состояние, в каком состоянии ваша квартира? Я иду смотреть. Нема, квартири немає. Звичайно. Чому? Що чому? Ну, от, ремонт як? Я збиралася жити, я тут збиралася.